Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати одну з моїх найніжніших весняних іграшок. Ось таке маленьке ягнятко. У цій іграшці поєднані плюшева і бавовняна пряжі. І на мій погляд, така комбінація робить іграшку більш витонченою, тендітною, на відміну від іграшок, які повністю зв'язані з плюшевою пряжі. І для мене такі іграшки виглядають цікавіше. Сподіваюся, вам також ця овечка буде до вподоби. І вам сподобається і процес її в'язання, і результат. Отже, що нам потрібно? Пряжа Yarnart Jeans базового бежевого кольору. Зовсім трошки ніжно-рожевого для ось цієї частинки. І плюшева пряжа. У мене це Himalaya Dolphin Baby. Теж ось такого світло-рожевого кольору. Гачки для бавовняних ниточок. Я використовуватиму розмір 1,6 мм. Для плюшевої 2,1. І, звісно, нам знадобляться ножиці, нитки. Тут очі вишиті. Холофайбр для наповнення і голка, щоб пришивати деталі. Іграшка не дуже складна, але будьте уважні. І розпочинаємо ми із в'язання вушок. Ми робимо кільце. І у кільце прив'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Затягуємо ниточку і у першу петлю ряду, ось вона тугенька найперша, ми прив'язуємо сполучний стовпчик, а потім робимо повітряну петлю. Ще раз підтягуємо кільце, щоб у нас не було отвору посередині, і далі прив'язуємо другий ряд. У першу петлю ми робимо збільшення, у другу петлю один стовпчик без накиду. Далі збільшення, один стовпчик без накиду. І в останню петлю ми робимо збільшення. Таким чином, у кінці другого ряду у нас вже 8 петелюк, а не 5. У першу петлю ми прив'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Далі, 2 ряди, 3 і 4, ми в'яжемо без змін по 8 стовпчиків без накиду. У п'ятому ряді ми робимо 2 зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. Сполучний стовпчик. Повітряна петля. І нам залишається ще один ряд, шостий. Тут ми без змін прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком. Повітряна петля. Довгий кінець нитки нам не потрібен. Обрізаємо. І друге вушко робимо так само. Кінці ниточок ми можемо сховати всередині вушка. І поки їх відкладаємо, потім ми будемо в'язувати їх, коли будемо робити голову.
У цій частині я пропоную одразу зв'язати усі дрібні деталі, щоб потім вже на них не відволікатися. І тепер давайте зв'яжемо разом хвостик. Також робимо кільце. І прив'язуємо так само 5 стовпчиків без накиду. 4, 5. Затягуємо. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер у кожну петлю ми робимо збільшення. Перше збільшення. Друге. Третє, четверте і п'яте. Тепер знову сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. У третьому ряді ми робимо 2 зменшення. Починаємо ряд саме з нього. І потім 3 стовпчики по одному у кожну петлю. Далі знову зменшення. 1, 2 і 3. Сполучний стовпчик. Повітряна петля. І ще один ряд, у якому ми без змін прив'язуємо 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і тут ми вже залишаємо довгий кінець, щоб потім хвостик пришити до тулуба. І тепер будемо робити з вами лапки. Схема для задніх і передніх лапок однакова, просто передні у нас будуть на один ряд більші. Кільце, у яке ми прив'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Стягуємо кільце. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. У другому ряді ми робимо 6 збільшень. 1, 2 стовпчики в першу петлю. І в кожну наступну також робимо по 2 стовпчики. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Наступний третій ряд без змін, 12 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У четвертому ряді ми робимо зменшення. Починаємо ряд зі зменшення, у наступну петлю один стовпчик без накиду, потім знову зменшення, один стовпчик і так чергуємо до кінця ряду. Зменшення, один, зменшення і один. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У нас тепер 8 петелюк. І коли ми в'яжемо задню лапку, ми прив'язуємо іще по 8 стовпчиків 5 і 6 ряд. Коли ми робимо передні, прив'язуємо 5, 6 і ще 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я дов'язала задню лапку, у якій у нас 6 рядів. Протягуємо ниточку, тут залишаємо довгий кінець, яким будемо потім пришивати лапку до тулуба. Передня лапка у нас на один ряд довша. І в'яжемо ще одну передню, ще одну задню. Ці детальки у нас готові. Лапками наповнюємо холофайбером і зустрічаємося у наступній частині в'язати далі.